Генерал Російської Федерації наказував обстрілювати Бучу та Ірпінь, де перебували його родичі. Староста села Текуча, що на Уманщині, має визначного родича генерала Російської Федерації. Після визволення Бучі, Ірпеня та показаних всьому світу звірств і завданих руйнувань від обстрілів, він вирішив відкрито записати відеозвернення. Відверто жалкує, що має такого родича та називає його істотою. Староста села Текуча, Владижинський СТГ Уманського району, теж Олександр Леонідович. На превеликий жаль, являюся родичем генерал-майора армії РФ Школенка Віталія Івановича, який є заступником командувача 6-ї Ленинградської армії ВКС Росії. Ще нещодавно дана істота відвідувала свою батьківщину, де в нього залишилось багато родичів в таких містах, як Ірпінь, Київ, Голованівськ, накази про бомбардування яких він, напевно, надавав особисто. Навіть під час обстрілів в Бучанському районі, село Немішаєво, знаходились його рідні та близькі. Я не розумію взагалі, як людина, в якої залишились родичі на Україні, може приймати участь в вбивствах мирних жителів України, надавати накази чи участвувати самостійно. І взагалі, чи дана особа має право на життя.